Вітаю вас. Система працевлаштування в Україні має стимулювати створення робочих місць та реальне працевлаштування, а не утримувати безробіття. На цьому наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання колегії Міністерства соціальної політики України. Глава уряду також зауважив, що після збільшення мінімальної заробітної плати удвічі за перші два місяці 2017 року в Україні спостерігається збільшення кількості вакансій та зменшення безробіття. Це усе лише початок, переконаний він. В ефірі 1015 випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Не їсти один одного – головне правило Великого посту. Полтавська область – одна із найуспішніших в Україні, вважає надзвичайний і повноважний посол Канади Роман Ващук. Минуле і сьогодення Свято-Успенського собору Полтави – виставка архівних фотографій та документів у Державному архіві. Дівчата більш вмотивовані і відповідальні. Випуск сержантів Збройних сил України у військовому коледжі Полтави. Боротьба з тероризмом не може тривати кілька років. Владі час визначитися – в Україні мир чи війна? Не шоколадний шоколад. Підприємство «Полтава Кондитер», торгова марка «Домінік», поширювало недостовірну інформацію щодо назви солодощів. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про те, як відбувається процес декомунізації у шишаках Полтавської області. 630 кілометрів за 30 днів. Минулої неділі у Полтаві учасники благодійного забігу «Біжу заради дітей» установили рекорд України. Протягом 30 днів охочі долучалися до подолання напівмарафонської дистанції довжиною 21 кілометр для того, щоб привернути увагу до проблем дітей із особливостями розвитку. Під час забігів зібрали близько 20 тисяч гривень. Ці кошти передадуть благодійному фонду «Зернятко». Цього ж дня з іграми, піснями, забавами та безкоштовними млинцями відзначили Масляну на Театральній площі у Полтаві. На ярмарку був різний крам – від смаколиків до прикрас та виробів ручної роботи. Відзначили Масляну і в інших містах та селах Полтавщини. 27 лютого у Полтавському краєзнавчому музеї згадали загиблих героїв, які віддали життя у боях під містом Дебальцеве Донецької області. Організатори провели захід під гаслом «Ні війни, ні миру». 28 лютого у Державному архіві області розгорнули документальну виставку з історії православної церкви на Полтавщині. В її основі – історія відновлення духовної святині Полтави – Свято-Успенського собору. Більше 50 архівних фотографій та документів показують минуле і сьогодення Свято-Успенського собору Полтави. 1 березня Полтавщину відвідав надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. У Миргороді дипломат побував на провідних підприємствах міста та поспілкувався з представниками майбутньої об'єднаної територіальної громади. У Полтаві ж на офіційній зустрічі з головою облдержадміністрації Валерієм Головком посол розповів про успішну співпрацю Полтавської області та Канади. Цього ж дня вантажівки із львівським сміттям арештували неподалік села Маланівка Кременчуцького району. Нині машини перебувають на територію одного із заводів, ще кілька автомобілів під охороною. Де взялося львівське сміття на території Полтавщини, з'ясовували у міського голови Львова, говорить очільник Кременчука Віталій Малецький. За останній тиждень це четверте повідомлення про виявлене сміття з Львівської області на території Полтавщини. Раніше відходи виявляли в Глобинському районі, поблизу Кременчука і Горішніх Плавнів та в інших місцях області. Замість вулиць Фурманова і Якубовську – вулиця Симона Петлюри та Івана Сірка. Процес декомунізації у селищі Шишаки Полтавської області завершили майже рік тому. Проте такі зміни у топоніміці селища жителів не влаштовують і дотепер. Місцеві депутати на сесії селищної ради ухвалили рішення перейменувати вулиці ще раз. Таке рішення представники районної організації українських націоналістів оскаржують у суді. Які назви вулиць залишать у Шишаках, дивіться далі. Довгий час ось ця вулиця у селищі Шишаки мала ім'я Фурманова – учасника громадянської війни. Але 20 травня 2016 року голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко підписав розпорядження про перейменування вулиць в області. Відтак табличку з прізвищем Фурманова замінили на Петлюри. Пані Галина на вулиці Фурманова живе, стільки себе пам'ятає. Каже, новину про її перейменування сприйняла без захвату. Ми таке покоління, що виросли, що Петлюра – це був бандит. А зараз він герой. Вся вулиця не приймає. Оце і весь куток, то не приймають Петлюру. В
Пані Галина говорить, це питання з громадою ніхто не обговорював. Якась хоча б сходка була, щоб чи згодні, чи не згодні, чи щоб ніхто нас нічого не питав. У селищі, згідно із законом про декомунізацію, перейменували ще дві вулиці – Якубовського на Івана Сірка, а Жукова на Олега Ольжича. Проте такі зміни у топоніміці селища місцевим жителям не сподобалися, і вони запропонували свої назви, говорить пані Алла. Фурманов політик, Петлюра політик. Ну навіщо? Ще 70 років ми тішили амбіції комуністів, тепер прийшли нові до влади і знову своїх героїв витягають. Ми за те, щоб була нейтральна назва. У листопаді 2016 року на сесії Шишацької селищної ради депутати ухвалили рішення перейменувати вулиці Симона Петлюри, Івана Сірка на Шишацьку і Березівку відповідно. За законом про перейменування і надання назв вулиць ми зібрали громадське слухання. Спочатку було зібрано підписи жителів вулиці з питання, чи будемо перейменувати, чи не будемо і на яку назву. Шишацька районна організація українських націоналістів одразу ж звернулася до суду з позовом скасувати таке рішення. Голова секретаріату ОУН Володимир Чмир говорить, депутати порушили розпорядження очільника області про перейменування вулиць. Супротив жителів декомунізованим назвам вулиць вважає необґрунтованим. Ініціативна група, яка писала, сказала, що Симон Петлюра – це погано, бо з його ім'ям пов'язана, значить, війна, щось негарне. І окрім того, в корені слова Петлюра є слово петля, а це де теж погано. Тобто це говорить про те, що людина, яка це писала, ну зовсім або нерозумна людина, або щось з нею не так. Коли колишні і сьогоднішні комуністи-регіонали змінюють національних героїв, то це дуже прикро. Ми живемо в Шишаках і дуже багато знаємо із слухів. Так от приходили люди, які казали, на що тобі той Петлюра? Підпиши, тут він то він. А яка буде вулиця? Шишацька, чого? Та хто знає чого? Ну так же краще, ніж Петлюра. А ще цікаво. Підпиши за Березівка. Чув. Ну, раніше ж була Березівка, колись. Та колись, може, була. А чув, та ну таке Сірку хто знайшов. Тобто, це деінтелектуалізація суспільства, якась така ідеалістична зашореність. Я взагалі не знаю, що це таке, що керувало людьми для того, щоб це зробити. На засідання районного суду прийшли і мешканці селища. Ніна Васильівна говорить, що не хоче жити на вулиці Івана Сірка. Про зміну назв, каже, вона разом з односельцями не чула. Татари. Палили села, вбивали людей, забирали в полон. От. Точно так і Сірко ходив на Крим і те самісіньке робив. Так що він зарізяка такий самий, як і всі. Хоча, звичайно, що він був українець, звичайно, що він був кошовий атаман. Не могли повідомити населення про те, що такі пропонуються люди на назви цих вулиць. Цього не зробила селищна рада. Це її мінус великий. От. А так ми дізнаємося про те, що вже Головко підписав. Ну, Головко підписав те, що йому підсунули. Чмир чи хто там йому дали цю бумажку, він і підписав. Звідки він знає, яка наша вулиця там, чи вона Березівка, чи вона Якубовська. Йому що дали, він те підписав. А тепер оскаржують те рішення Головка, мов, не маємо ми права. Я знаю, що перейменувати вулиці – це як обов'язок і справа органів місцевого самоврядування. Я так розумію. А не окремої приватної особи. Депутати Шишацької об'єднаної територіальної громади поставились загалом до цього питання не зовсім відповідально. Вони скинули з себе тягар обговорення. Те, що можна було вирішити на місці, вони його тягли, тоді переклали на вищі органи влади. Перший заступник Шишацького селищного голови Федір Дерій говорить, що населення про перейменування інформували завчасно. Голова обласної державної адміністрації протягом певного сроку, який визначений прикінцями положення закону України про декомунізацію, мав на протязі цього часу обов'язок перейменувати ті об'єкти нерухомості, які не були перейменовані органами місцевого самоврядування та посадовими особами місцевого самоврядування. Закон про декомунізацію набрав чинності 21 травня 2015 року. Відтоді місцеві органи самоврядування почали перейменовувати топоніми Полтавщини. Громада Шишак своїм правом не скористалася, розповідає директор департаменту інформаційної діяльності Полтавської облдержадміністрації Вадим Штефан. Свого часу органи місцевого самоврядування в період, який їм відводився законодавством про декомунізацію, законом про декомунізацію так званим, вони, скажімо, жодним чином нічого не робили. Близько року вони могли проводити громадські слухання, обговорення, опитувати людей.
Шишацький районний суд Полтавської області задовольнив позов голови секретаріату ОУН Володимира Чмиря і залишив декомунізовані назви вулиць. Рішення 17-ї сесії першого скликання Шишацької селищної ради від 29 листопада 2016 року про перейменування вулиць в частині перейменування вулиці Симона Петлюри на вулицю Шишацька та вулиці Івана Сірка на вулиці Березівка скасувати, а в частині перейменування вулиці Олеся Ожича на вулиці Олега Ожича залишиться чинним. Загалом на Полтавщині перейменували 52 населених пункти і більше 3000 вулиць і провулків. Ольга Боцула, Євген Ковальчук, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. На черзі найпомітніші думки тижня, а далі розповімо про пам'ятки Полтавщини, які з минулого року перебувають під охороною держави. Парафіян та тих, хто постує щороку в Україні більше, говорить архієпископ Полтавський і Кременчуцький Владика Федір. І пояснює, пов'язано це з духовним відродженням, яке поступово охоплює Україну. Люди починають все ж таки приходити до храму. На початках це просто традиційно, там прийшли посвятити Пасху чи ще там воду там посвятити. Потім вони починають приходити в храм протягом дня, поставити свічку, помолитися. Ну а наступний крок – треба почати ходити регулярно на богослужіння. Спочатку року почали реформувати сімейну медицину. Держава переходить на інші форми надання медичної допомоги. Для лікаря це означатиме зміну доходу. Тепер, як передбачають, він не має залежати від ставок і подяк від хворих. Кожен лікар повинен обслуговувати близько 2000 людей за рік. Держава йому платитиме 210 гривень за кожного пацієнта, який підписав із ним угоду. А ще планують доплати за вік та особливості хвороби пацієнта. Уже 210-250 гривень. То я прорахував, що центри первинної медико-санітарної допомоги будуть получати набагато більше. І якщо ще врахувати сьогодні, що держава гарантує і говорить, що 100% буде запроваджена реімбурсація, ви знаєте, що в нас є сума коштів 18 мільйонів. Більше 50 архівних фотографій та документів показують минуле і сьогодення Свято-Успенського собору Полтави. Серед них зображення пам'ятки у 19 столітті, проведення перших богослужінь українською церквою, а ще допомога священників військовим. Заступник директора Державного архіву області Тарас Пустовіт каже, із собором пов'язано багато відомих полтавців. Тут молилися і Іван Петрович Кочаревський, і Симон Петлюра, і тут починав свій божий шлях Паїсій Величковський, і був причетний до відродження цієї пам'ятки патріарх Мстислав. У військовому коледжі Полтави провели випуск сержантів Збройних сил України. 2,5 роки сержанти вивчали не лише військові, а й цивільні системи зв'язку. 6 випускників закінчили коледж із червоними дипломами. Половина з них – дівчата. У нас гендерна політика, в принципі, все гаразд. Тобто поступають хлопці, дівчата. Але чомусь, хочу сказати, що дівчата краще встигають. Да, вони більш мотивовані чомусь, я не знаю. Ну, вони стремляться. Колишній командир 16-го мотопіхотного батальйону Іван Петренко говорить, боротьба з тероризмом не може тривати кілька років. За словами чоловіка, владі час визначитися. В Україні мир чи війна? І назвати речі своїми іменами. Буквально 16 лютого був на зустрічі з президентом України. І президент України в своєму виступі сказав, що да, в Україні йде війна, що Україна третій рік знаходиться в протистоянні з Російською Федерацією. Але чомусь в інших документах говориться, що це проводиться АТО. У світі щодня виникають небезпечні події, але не всі їх кваліфікують як надзвичайні ситуації, каже викладач навчально-методичного центру Віктор Пиляй. Для того, щоб визначити взагалі, що яка подія відноситься за своїми критеріями до надзвичайних ситуацій, є такий показник, як порогове значення. Пороговим значенням класифікаційної ознаки надзвичайної ситуації є її кількісна характеристика, яка спричинена небезпечною подією або її наслідками. Полтавська область – одна із найуспішніших в Україні, вважає надзвичайний і повноважний посол Канади Роман Ващук. І пояснює, канадські інвестиції надходять у приватний сектор Полтавщини на проекти децентралізації та місцевого самоврядування. Громади і наші проекти можуть працювати разом, бо це одна річ мати проєкт, який малює стратегії, а нема кому їх впроваджувати і нема за що.
А зовсім інакше, коли є і приватні фірми, і спроможні громади, які мають децентралізовані гроші. Проєкт поводження з побутовими відходами на Полтавщині реалізують за рахунок обласного, районного та місцевого бюджетів. На нього виділили понад 600 тисяч гривень. Угоду про співпрацю уклали Мачухівська, Судіївська сільські ради та Площанська Решетилівського району. Це дасть можливість забезпечити сортування відходів, їх звичайну утилізацію. Нам вдалося створити комунальне господарство, і саме для того, щоб забезпечити їх роботою, для того, щоб покращити санітарний стан території і комфортні умови для проживання населення, саме ця ідея була в нас першочергова, щоб в лісосмугах, в балках не було цього мусору, а мусор складувався, певно, скло, пластик, папір для подальшої переробки. Голова обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Шкурпила невдоволений ставленням до чорнобильців. Каже, треба захищати людей, які ціною власного життя рятували світ. З 1 березня останнє підвищення електротарифів. Ви розумієте, що ніхто цього не зможе. Але ті випадки, які є сьогодні в нашій області і не тільки в нашій області, приводять наших людей до відчаю. Євангеліє середини 18 століття зберігається в Пирятині. Жителі краю бережуть старожитності, археологічні знахідки, дбають про архітектурні пам'ятки. За словами Олександра Рудьковського, таких стародруків збереглося дуже мало. Частина втрачена часом, інші знищила радянська влада. Такі книги випускали невеликими накладами, бо вони були дуже дорогі. Адже на той час 50 копійок коштувала для порівняння корова, то заробітна плата могла становити за рік 25 копійок, 50 копійок, а ця книга коштувала 300 карбованців. Отже, не кожна релігійна громада могла собі дозволити мати Євангелію такого зразка. Але винятком став Пирятинщина наша. Громада міста та повіту тодішнього зібрала, певно, що необхідну суму коштів, 300 карбованців сріблом, і замовила цю книгу у Київській Свято-Успенській лаврі. Шоколад – це продукт, який містить три основні компоненти – какао терте, цукор та какао-масло. Продукт, який містить у своєму складі лише терте, какао і цукор, а замість какао-масла будь-який інший рослинний жир, шоколадом називатися не може. Такі вимоги державного стандарту щодо якості шоколадних продуктів. Недопустимо під час виробництва шоколаду та шоколадних виробів використовувати рослинні жири. Ні замінники какао-масла, ні еквіваленти какао-масла, ні поліпшувачі какао-масла. Обмежувати себе в харчуванні корисно лише абсолютно здоровим людям, говорить гастроентеролог з багаторічним стажем Валентина Петренко. Ограничивать употребление белков, мяса, молочных продуктов, яиц нежелательно больным людям, особенно людям, которые страдают заболеванием желудочно-кишечного тракта, а особенно язвенной болезнью. 19 земських шкіл архітектора Опанаса Сластіона стали пам'ятками архітектури. Минулоріч громадські активісти започаткували проект з відбудови цих шкіл на Полтавщині. Всього в області з півсотні таких будівель, які звели на початку 20-го століття. Деякі нині використовують, інші стоять занедбані. Їхнім порятунком займається команда Ольги Герасим'юк, ініціатора проекту «Школи Лохвицького земства». Млинівська школа – частина проєкту школи Лохвицького земства. Будівлі Сластіона вирізняються з-поміж інших тим, що їхні фасади у вигляді вишиванки з цегли та мають шестикутні вікна. А ще башта при вході – високі стелі. Столичні активісти відшукали понад півсотні таких споруд. Це український модерн, це архітектурний стиль, який присущ, собственно, тільки українській культурі. І його унікальність в тому, що не только это именно украинский, а еще что это единственный, пожалуй, архитектурный стиль, который был современен своему, ну, собственно, времени. Школи Лохвицького земства зводили на початку 20-х років минулого століття. Автор проекту – відомий український маляр та графік-етнограф Опанас Сластіон.
Тепер вони мають стати пам'ятками архітектури, каже ініціатор проєкту школи Лохвицького земства Ольга Герасимюк. До 2016 року законом охоронялися 9 шкіл. Нині такий статус отримали ще 19 будівель. Документи виготовили київські архітектори на волонтерських засадах. Це дуже серйозний труд. Вони вимірюють школи спеціально, вони їх вимальовують, роблять їхні креслюнки, вони описують її, вони пишуть її історію. Є дуже багато вимог до створення цих документів, щоб повністю представити пам'ятку. Пакет документів на пам'ятки архітектури вручили сільським та селищним головам Лохвицького району. Тепер сільські ради мають укласти охоронні договори. Ви подивіться на цей матеріал, він по-справжньому унікальний. Тому що обміри є, до обмірів є. Хто до вас із групи приїжджав, ви їх зустрічали, ви їх проводжали. От тут ви сприяли, хто хотів, хто не хотів, зразу не сприяли, а потім зрозуміли, що треба сприяти, бо то воно ваша спадщина, бо то ваша історія, і вам треба допомагати. Земськими школами опікуються київські активісти. Вони створили інтерактивну карту, вивчають архіви, влаштовують толоки. Здійснили десяток експедицій, під час яких фотографували будівлі. Одну з таких шкіл у селі Христанівка Лохвицького району хоче врятувати киянка Оксана Олійник. У село переїхала зі столиці з чоловіком та сином 3 роки тому. Я думаю, да, про тематичні табори для, в основному для дітей, але я думаю, що так час від часу, ну, буде це і для дорослих, як освітні медіакемпи, і так само цей рух досить зараз поширюється. Ольга Герасимюк каже, завдання її команди – врятувати півсотні унікальних навчальних закладів та наповнити їх новим життям. Кожне село має свою ідею. Дехто сказав нам, що ми би хотіли інтернет-клуб зробити, інтернет провести, щоб у нас у селі і діти могли не тільки в ігри гратися там, знаєте, оці стрільки, а щоб могли вчитися і старші також, деякі бабусі вивчають, між іншим, в'язання по комп'ютеру, кажуть, ми б теж ходили. Дехто хоче там зробити такий, як я розказувала про Синяхівщину, щоб це був таке місце, де можна різні свята сільські робити. Аби світ побачив ці архітектурні пам'ятки, в обласному управлінні туризму планують розробити інформаційно-просвітницький тур. Він об'єднає всі унікальні будівлі. Презентують його в жовтні. Закликаємо сільських, селищних голів провести відповідну роботу з своїми підприємцями, з власниками агросадиб, щоб вони змогли об'єднати навколо цієї ідеї людей, які повинні створити ще всі умови для туристів на територіях. З минулого року 28 земських шкіл на Полтавщині перебувають під охороною держави. На цьому поки що все. Весни не тільки на дворі, а й в душі. Бажаю я вам до побачення.